Вітаю, ви дивитесь програму «По дорозі» на 12-му каналі. Сьогодні у мене буде досить таки спеціалізований випуск, тому що до себе у гості в автівку я запросив експерта громадської організації «Просторовий рух» Данила Яловенка, який спеціалізується на тому, аби розробляти проекти руху транспорту, зокрема у Луцьку. Декілька в них вже є реалізованих проєктів, декілька є концепцій. І тому далі в нашому ефірі про те, як все ж таки можна покращити рух у Луцьку. І цей досвід, звісно, можна використати і для інших населених пунктів. Ви останнім часом активно, в принципі, виступаєте і в ЗМІ, і якось публічно за зміни в нашому місті. Ну, чому вони важливі? Оце, напевно, найперше питання буде. В першу чергу... Можна так сказати, після того, як я переїхав назад в Україну з навчання з Польщі, я почав їздити як за кермом, так і громадським транспортом, і іншими видами транспорту. Ну, я зрозумів цю катастрофічну різницю між тим, що ми маємо в Польщі, і тим, що ми маємо в Україні. А оскільки моя професія, в принципі, напряму з цим пов'язана, бо я... архітектор, містобудівельник, тобто в Польщі вивчав основи урбаністики, і мені це близько. Відповідно, думаю, що я знаю, можливо, трошки більше, ніж більшість, і треба якось спробувати на цю ситуацію вплинути зі свого боку. Є така річ, як робоча група при міській раді, що стосується транспорту. Я в першу чергу туди долучився. Були зібрання, ми збиралися, ми обговорювали якраз ці всі питання. Там я познайомився з Павлом Мазилюком. І от якраз у нас вдвох виникла ідея створити громадську організацію, яка б була б направлена на покращення якраз дорожньої інфраструктури, взагалі інфраструктури міста і можна сказати, архітектури з одного боку також, так як мені скільки є зараз учасників вже громадської організації? Ми насправді молода дуже громадська організація, то нас насправді тільки троє. Ми так, чесно кажучи, кого-небудь не хочемо брати, бо розуміємо, що не всі мають такі ж погляди, і тільки коли ми розуміємо, що людина насправді чогось хоче хорошого, хоче якось допомогти, то, в принципі, ми готові долучати людей. У них є робоча група, а у вас, по суті, якісь готові ідеї і проекти. Чи дослухаються вони до тих варіантів, навіть які вже були вами публічно опубліковані? Так, насправді дослухаються. Тому що, як практика показує, у нас в першу чергу, я хочу від себе сказати, що велика проблема з проєктантами, з хорошими, досвідченими проєктантами, тому що, наприклад, в Луцьку їх дуже мало, критично мало. І от ми, так би сказати, маємо таку невеличку монополію, де люди собі роблять проєкти, немає більше кому. Ось. І так от, чесно кажучи, здається, що люди не зацікавлені в якомусь розвитку, хорошому розвитку. Маєте на увазі підприємців-замовників проєктів чи виконавців? Ні, замовники проєкту – це департамент житлово-комунального господарства. А підприємці-виконавці, проєктанти – ті, хто роблять ці проєкти на замовлення департаменту. А оскільки департамент, в Луцьку вибір невеликий, то... що маємо, те маємо. Ось. І побачивши, ці проекти вживу, я дивлюся і розумію, треба щось змінювати, треба старатися їх якось покращити, бо це простими словами кажучи, застаріле. Застаріле. Це люди проєктують старої школи ще і ось так. А в чому нюанси?
які проблеми виникають у зв'язку із тим, що проєкт застарілий? Ну, давайте так, я почну з того, що я скажу, що ми коли вирішили розробляти свої проєкти, ми стикнулися з тою проблемою, що потрібна якби ліцензія. Ліцензія якраз є в оцих от декількох осіб, які в Луцьку проєктують. От. Ну, зрозуміло, ми з ними зв'язалися, але ну, такий нюанс, якби вони не хочуть брати на себе відповідальність за наші якби дуже сміливі рішення, які ми в своїх проєктах намагаємось застосувати. Ну, відповідно, які, ви питаєте, які, ну, в чому суттєва різниця? Ну, різниця, наприклад, в тому, що я помітив, ми, наша громадська організація, ми помітили, що в нас проєкти розробляються практично без досліджень. Ну, тобто кожен проєкт кожної вулиці, парковки, дороги, перехрестя, навіть того самого пішохідних зон, парків, скверів потрібно досліджувати. Тобто, що там потрібно більше, які повинні бути маршрути. Ну, якщо це говорити про розв'язки, то потік автомобільний, транспортний і так далі. Ну, тобто, такі речі. Ну і ми зрозуміли, що ці дослідження вони практично не проводяться. А їх так само повинен робити проєктант, правильно? Перед так, початком роботи. Так, так. Є замовник, є проєктант, який для того, щоб розробити проєкт, повинен дослідити об'єкт, отримати інформацію про потоки транспортні, про завантаження пішохідне, автомобільне, громадського транспорту. І на базі цього всього розробляти проєкт. А в нас це так, якби, можна сказати, виглядає, наче от робиться без цього. З Луцьком зрозуміло, але чи знаєте якийсь позитивний досвід в Україні все ж таки? Чи є міста, які вже ось перейшли ось цю планку старих якихось проєктів без досліджень, а роблять по-новому і так, як потрібно? Звичайно, звичайно. В першу чергу хочеться виділити Львів. Обов'язково. Через те, що там в Львові відбулись досить такі серйозні зміни, і вони ці всі проекти розробляють на конкурсній основі. Тобто вони ну, дійшли вже якби до того рівня, що якщо потрібно запроектувати якусь вулицю чи розв'язку, вони об'являють на це конкурс і призи. І людина, проєктант, який розробив найкращий варіант, ну, звичайно, виграє. І, ну, тут я рахую, можна говорити про насправді про ефективність і про такі, якби, якісь передові рішення, коли це йде от в такому ключі, в ключі якби змагання якогось серед проєктантів, хто, ну, щоб хтось показав свою здатність, що він може робити. Відповідний результат. Але мені здається, і в Луцьку десь були якісь такі декілька конкурсів. Ну, це були більш архітектурні. Це були там площі, там щось якісь дизайнерські, щось архітектурне. Це само собою, це зрозуміло, це повинно бути в будь-якому випадку. А от я говорю саме от конкурси на організацію перехрестя. Конкурс дорожнього руху, так. Тобто, ну, ось такі речі, вони значно піднімають якість цього проєктування, і вони залучають відразу проєктантів з інших міст. Якби вони, ну, розвивають одним словом цю інфраструктуру в місті. Я нещодавно спілкувався з представницею Асоціації міст України в нашій області. І вона говорила про те, що, на жаль, для багатьох громад проєктна документація на дорожні якісь роботи обходиться просто якісь космічні кошти, і там доходить там до 4 мільйонів за невелику ділянку дороги. Чи це справді така от вартість подібна? Чесно, от, ну, мені так складно говорити, можливо, бо я в цій сфері не так нас в Україні давно, але от з того, що я розумію, що це залежить дуже сильно, знову ж таки, від проекту. Якщо це проект капітального ремонту, він може коштувати дуже великих грошей, тому що там є комунікації, там є все, що не тільки над землею ми бачимо, те, що під землею ми не бачимо. І оці всі нюанси, це може коштувати дуже великих грошей. Якщо ми говоримо про організацію дорожнього руху, тобто просто нанести розмітку на існуючому перехрестю, то це, ну,
От мені як архітектору, як дизайнеру, тому що я працюю у цих всіх сферах, то це невеликі насправді невеликі грошей коштує для міста, мається на увазі. Там, наприклад, от якщо взяти якийсь до прикладу перехрестя проблемне, так, і там, і там ну, багато в нас таких перехрестя, що достатньо змінити розмітку, і рух значно-значно стане кращим. То це насправді не є так аж дорого, от такий от точковий проєкт. Зрозуміло. Ми з вами ще зараз поговоримо про конкретні проєкти, які вже і ви розробляли, і що можна покращити в нашому місті. В принципі, поїздимо по точках, але поки зробимо перерву на каву. Ви так вживаєте каву? Так, так. Яку зазвичай? Зазвичай латте з молоком. Ну, латте воно є з молоком. Латте чи американо. Каву маємо можливість замовити в додатку WalkPride дистанційно в меню кафе. Більше того, якщо ви любите латте, то в принципі на Wok в них мега порції зараз найбільші фактично на ринку. І ось так воно і називається «Латте Мега». Я тоді теж собі таке візьму, щоб побільше. Супер. Оформити все можу в додатку, і одразу потрібно буде тільки забрати. Супер. От, але перш ніж ми, в принципі, зараз поїдемо дивитися місто, цікаво ще проаналізувати ті помилки, які вже, от, вже є, і їх фактично неможливо виправити. Тому що була якась стара забудова, яка не розрахована на таку кількість автомобілів, а в Луцьку їх зростає з кожним днем. Авторинок як мінімум два рази на тиждень працює. Що ви зможете з такого назвати? Ну, бачите, кожне місто, от ну, в нас в Україні, наприклад, воно будувалося якби в першу чергу з Радянського Союзу для використання людьми громадським транспортом в основному. Воно не було розраховано на таку кількість автомобілів, на таку густину населення, на таку щільну забудову. Але так, як і кожне місто, в принципі. Майже кожне. Ну, якщо ми подивимося, якщо ми беремо, за приклад, Європу, то немає міста, яке б було ідеально пристосоване до автомобіля і в теорії бути не може. Тому що, якщо взяти так загально, то просто неможливо всіх, абсолютно все населення пересадити на автомобіль без жодних наслідків. Це, ну, це якби не мої вигадки, це вже давним-давно доведено спеціалістами. І навіть такі міста суперавтомобілізовані, як Дубай, вони теж це зрозуміли, вони теж до цього прийшли. Вони зараз активно розвивають громадський транспорт і альтернативні види транспорту до автомобіля. Тому що ну, скільки б там смуг не було, хоч по 16 в кожну сторону, воно рано чи пізно все рівно завантажиться і зупиниться, якщо немає альтернативи. От я теж чув про таку теорію, тобто там, де от міста почали переобладнувати свою інфраструктуру, свій громадський простір під громадський транспорт або під пішоходів, стало простіше, стало менше автівок і менше заторів. А от чому все ж таки так стається, що от ви кажете 16 смуг в одну сторону, і все рівно рано чи пізно вони заповнюються вщент, і там навіть на таких автострадах утворюються затори? Ну, насправді все дуже просто. Ну, наприклад, приклад можу навести з паркінгом. Ну, з будь-яким паркінгом. От люди, буває, часто жаліються, от я приїжджаю в центр, мені немає де зупинитись. Але, ну, це, як на мене, ця фраза, вона навіть трішки смішна, тому що, напевно, в світі немає жодного центру, де можна було б запросто зупинитись. Вся справа в тому, що автомобіль просто займає забагато місця. Тобто автомобіль займає, можливо, в разів 10, може 20 більше, ніж людина. І якщо ми маємо, наприклад, офісну будівлю на 5, ну, хай на 10 поверхів, то якщо цю всю офісну будівлю заповнити людьми і уявити, що вони приїхали на автомобілях, нам приблизно потрібно 20, а то й 30 поверхів парковки для цього. Тобто, ну, якщо на одному поверху приблизно там знаходиться 50 людей, ну, то на цей самий поверх 50 автомобілів не поміститься. Відповідно, де брати в місті стільки простору для автомобіля? Ну, якби, і це так чисто, якщо дуже простими словами про це говорити.
так само і про дорогу. Тобто, якщо ми беремо автобус, якщо ми беремо там, ну, якийсь громадський транспорт, і туди його заповнюємо повністю людьми, він займає приблизно, ну, там якусь там частинку смуги. А якщо ми візьмемо ці всіх людей і посадимо в автомобілі, ми, можливо, займемо всю вулицю. Абсолютно. Тому що, ну, практика показує, що за кермом їздять в основному двоє, один або двоє людей максимум. Ну, тобто, це вже, ну, напевно, в 90% випадків це... ну так, ніхто не збирає десь там сусідів по вулиці для того, щоб всім разом поїхати. Так. Поки що ще такої практики немає. Хоча в Америці... Карпул ось так, цей. Так, є карпул в Америці, який саме так і функціонує. І це саме для того зроблено, щоб розгрузити, розвантажити трішки дороги. Але з іншого боку, навіть Америка нам показує, що і це не завжди допомагає. Mm-hmm. Тобто якісний громадський транспорт, він завжди кращий. Але все ж таки, якщо про конкретні якісь випадки у Луцьку із проблемною архітектурою, щось я чув, що, наприклад, там на Соборності, ось це, що на Перемоги йде міст, так, і взагалі ось ця вся розв'язка, mm-hmm. вона mm-hmm. нібито не зовсім ефективна, і її потрібно було би запланувати ще й з самого початку інакше. От стосовно Перемоги, так, ми якби маємо таке завуження, можна сказати, Соборності, тому що Соборності досить широка вулиця, пізніше вона завужується в Перемогі. От, але насправді це нічого в цьому поганого я не бачу, тому що це рух в бік центру. А логічно, чим ближче до центру, тим дороги звужуються, так є в кожному місті, і тим більш вони завантажуються і так далі. І знову ж таки, якщо говорити про Перемоги, про Соборності, от на Соборності зараз департамент замовив новий проєкт, це що зробили капітальний ремонт частини Соборності, і там замовили проєкт, і якби ми як громадська організація розглядали цей проєкт, і я висунув пропозицію змінити трішечки організацію смуг, тому що ширина дорожнього полотна дозволяє. І відповідно, ну, ще раніше там була прийнята думка, що потрібно робити смуги виділені для громадського транспорту, але також я там дослідив одне питання і виявив, що там недостатньо буквально 50 сантиметрів, щоб з'явилася виділена лівоповоротна смуга. Бо там така була проблема, що ми маємо наче три смуги, але на перехресті ліва завжди стоїть тими, хто повертає наліво, пропускає зустрічних. Вправі у нас завжди громадський транспорт, і виходить лише з тих трьох одна смуга рухається по проспекту, по суті. От. І, ну, якби практика показує, що перед перехрестями потрібно робити невеличке розширення для того, щоб це все ефективніше працювало. Тобто ось мають бути виділені смуги там лівоповоротні. Для ліво і право, напевно, теж, щоб швидше розвантажити. Справа буде смуга громадського транспорту. А смуга громадського транспорту, якщо вона справа, вона так і працює як лівоповоротна для легкових автомобілів і якби розгонна так само для них. А взагалі це для громадського транспорту смуга, тобто по ній просто автомобілі рухатись не можуть, лише повертати направо або виїжджати з прилеглих вулиць. Ну, і ще стосовно, от, що почали ми з Перемоги. Ну, от, на мою думку, я вже виражав якби цю ідею. В нас місто невеличке, ну, якби компактне. Відповідно, я вважаю, що громадський транспорт розвивати в нас насправді дуже і дуже потрібно, тому що в такому компактному місті це мега зручно, можна дуже швидко кудись під'їхати за потреби і так далі. Вже не говорячи того, що взагалі пішки пересуватись зручно, можна за 15 хвилин, ну, багато куди пройти. Але окрім розвитку громадського транспорту, який, в принципі, ну, принаймні ми бачимо, там оновлюється, з'являються якісь нові маршрути, там старі якось замінюються, ну, тобто щось відбувається, якийсь рух, результат побачимо згодом. Як бути з виділеними смугами для громадського транспорту? Тому що їх, я знаю, буквально
дві. Це ось на Винниченка, коли підійматися так від променя. І ось тут шматочок, я не знаю, метрів 100, так, напевно, біля центрального універмагу. Так, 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 так. Ось саме це я і хотів сказати. Якби, ну, я кажу, що я вже це виражав, це не дуже популярна думка серед автомобілістів, але я вважаю, що потрібно набагато більше смуг громадського транспорту, і їх потрібно робити не за рахунок додавання нових смуг розширення доріг, а за рахунок просто існуючих, за рахунок існуючої ширини дороги. Чому думка не популярна? Ну, тому що кожен автомобіліст думає, що в нього забирають якийсь простір. Насправді це, ну, трошки по-іншому працює. Ми маємо, наприклад, проспект Перемоги. І проспект Перемоги, якщо подивитись на карту маршрутів громадського транспорту у Луцьку, це, можливо, найзавантаженіший відрізок дороги, ну, вулиця у Луцьку громадським транспортом. Відповідно, якщо взяти, провести аналіз, то ми отримаємо результат, ну, орієнтовно, не хочу так якби говорити, але орієнтовно, що відсотків 60-80 всіх, хто цю вулицю проїжджає, це проїжджають саме в громадському транспорті людей. Тому що в Європі рахується не пропускна здатність одиницями транспортну, а так звана провізна здатність саме в кількості людей, яку може вулиця через себе пропустити. Відповідно, якщо ми... Тобто, це якщо от... це автобус, то це там вона пропускає так 100 людей, наприклад, так, які їдуть в автобусі. Так. Якщо це автівка, то це там 2 людини. Саме так, саме так. І от якщо от від цього відштовхуватись, ми отримуємо, що більшість, от переважна більшість тих, хто проїжджає цю вулицю, вони саме проїжджають в громадському транспорті. Ну і з цього випливає те, що поділити вулицю навпіл, от, ну, це так грубо кажучи, тобто віддати половину простору громадському транспорту, це більш ніж справедливо. Тобто, якщо ми маємо 4 смуги і ми з кожного боку праву смугу зробимо смугою для громадського транспорту, ми отримуємо результат, що у нас кількість людей, які зможуть цією вулицею проїжджати, зросте, тому що громадський транспорт не буде стояти в заторах. Там, не знаємо, якщо там якась аварія, воно все зупиняється надовго. Ось, і так само стоїть громадський транспорт. Ось. І от до чого я веду? До того, що в нас є величезна можливість, якщо ми зробимо на Соборності смуги громадського транспорту, в нас є можливість ці смуги об'єднати з проспектом Перемоги через міст. Далі ми можемо об'єднати Василя Мойсея, і ми можемо вивести це все на Винниченка і в центр. І відповідно ми получимо фактично з 40-го до центру безперервну смугу громадського транспорту. Де ще вони важливі в місті, на вашу думку? Ну, в першу чергу, в центрі. Як би там не було, ми маємо от проспект Волі, стару його частину, не ту, що реконструюється. Там ми маємо 4 смуги руху, і там не так потрібні смуги громадського транспорту для збільшення пропускної спроможності, а як для просто, можливо, зменшення кількості автомобілів в центрі. Тому що, ну, ми... Навмисно, якби міська рада прийняла рішення не розширяти проспект Волі для того, щоб не запускати в центр велику кількість автомобілів, бо ми розуміємо, що проспект Волі – це така основна вулиця, яка веде в центр. Якби ми її розширили, ми в 2 рази більше б запустили в центр автомобілів і ще в 2 рази більше завантажили б цю саму розв'язку біля ЦУМа і так далі. Добре, що ви за неї почали говорити, бо я спеціально сюди під'їхав, і щоб її трохи, як ми маємо можливість, підзняти, ну, якомога ближче. Ця розв'язка теж досить таки незручна, і на ній трапляються і аварії часто, і, в принципі, про неї вже багато хто говорив, про реконструкцію, зокрема, в тому плані, що мав би бути і підземний перехід для пришвидшення руху і так далі. Що ви думаєте? Ну, в першу чергу, хочу сказати, вже міста давним-давно відмовилися від будівництва підземних переходів. Тому що це, в першу чергу, це незручно для пішоходів. Це, ну, якби,
додаткові сходи, додаткові прольоти, які потрібно ходити пішки. Ну от уявіть собі, ну, таку от ситуацію, йде, наприклад, бабуся, можливо, ще з якимсь візочком, і їй ставлять два прольоти сходів, щоб перейти 20 метрів. Ну, якщо два, якщо не чотири прольоти сходів, щоб перейти 20 метрів. Ну, в той час, ну, так, якийсь пан на автомобілі може собі прокотитися цей самий простір без жодних проблем. То вже краще автомобілі під землю запустити, ніж людей запускати. Ну, тобто... А як можна вирішити ось дану ситуацію? Тобто... Да, ну, дивіться, насправді, от те, що я вже кажу, вже ми в цьому напрямку рухаємося тим, що ми пішли методом нерозширення проспекта Волі. Ми обмежили кількість автомобілів, яка сюди може потрапити. Це ж все ж таки центр. І знову ж таки... Але їх все рівно багато. Ну, їх навіть всі... навіть я зараз, ми знаходимося на перехресті Винниченка і проспект Волі, я зараз повертаю на Винниченка, і от мені вдалося добре повернути, але от купа машин ще їде, і тут цей пішохідний перехід, який постійно завантажений людьми. Ну, тут в першу чергу проблема в тому, що ці пішохідні переходи без світлофору. Тобто в нас є один пішохідний перехід зі світлофором, а саме перехрестя, воно якби без світлофору і ще два додаткових переходи без світлофору. Ну, в центрі міста тобто, це... Тобто тут все ж таки повинен бути звичайно, світлофор. Звичайно. Можливо, оцей світлофор, що перехід вмикає напроти ЦУМа, його потрібно об'єднати і зробити просте таке, якби, перехрестя. І знову ж таки, повторюсь, тут... Тут неймовірно величезна площа асфальту. Ну, тобто вона неефективно використана, вона така не потрібна. Якби тут цілком би вистачило в два рази менше того асфальту. Ну і в першу чергу я кажу, що якщо ми маємо таку площу, ми можемо більше віддати це для смуг громадського транспорту. Оту чотирьохсмугову частину проспекта Волі можна зробити запросто там смуги громадського транспорту, і вони знову ж таки сполучаться з тим малесеньким відрізочком, з яким ви кажете, біля ЦУМа. Підуть на Винниченка, ну а там далі, як я кажу, що це все можна сполучити з Веселя Мойсея, Перемоги і Соборності. Ми тобто ви маєте на увазі, що навіть ось цей спуск, який ми зараз робимо, до кільця біля променя, то його теж зробити для громадського транспорту? Тут є декілька варіантів. В принципі, я б звідси автомобільний рух не забирав би абсолютно. Ну, ми маємо тут ще смугу справа одну. Наприклад, можливо, на всій протяжності, можливо, не на всій протяжності. Ну, бо ця смуга там раніше для парковки вище, ближче до центру використовується. Ось. Ну, я розумію, що паркуватись також десь потрібно, але, в принципі, в такій от піраміді важливості транспорту припаркований автомобіль в місті, він сама остання ланка. Ось. Навіть автомобіль, який рухається, він набагато важливіший для міста, ніж той, що просто стоїть і займає простір. Тобто, можливо, варіант зробити Винниченка трьохсмуговим, в сенсі одна смуга громадського транспорту, як це наразі є. І... Наверх. Так, так, і до центру. І дві від центру – це громадський та автомобільний рух. Ми під'їхали до ще одного кільця, це біля променя. Ви вже, ваша громадська організація пропонувала проєкт, як можна це все змінити. Але я поки розвернуся, аби ви могли підзняти. І щоб одразу не було ніяких закидів, ви то вже про це говорили, що ви їздите теж за кермом. Так. Але давайте ми цю тему піднімемо. Взагалі, як давно їздите? Ну, їжджу з 18 років. Тобто стаж у мене вже близько 7 років. І відповідно, свого автомобіля я не маю. Так як в першу чергу не бачу потреби, я працюю і навчаюся. Ну, тобто, я, якщо стосовно роботи, я працюю фрілансером, я працюю вдома, мені не потрібно якби ніде пересуватися.
Але ну, я часто можу взяти в батька машину кілька разів на тиждень і поїхати, якщо мені десь потрібно. Чи можете поділитися, на якому автомобілі в Луцьку в Україні їздите? Ну, батьківський. Ну, я на батьковому автомобілі їжджу. Він в мене фанат чогось ексклюзивного. І от, напевно, років 6 тому. Так, років 6 тому купив собі Cadillac. Угу. Ось. Ну так, це ексклюзивна машина, дійсно, таких небагато на дорозі. Як вона вам взагалі в комфорті, в їзді? Ну, чесно кажучи, супер. Вона не нова, угу. Але якщо порівнювати навіть з якимись новими машинами, то часто є такі функції, яких навіть немає в нових машинах. Але, ну, взагалі, на той рік це дуже-дуже суперові передові там технології. Мені подобається. Ось. І зараз батько замовив ще одну машину з Америки, і це знову Cadillac. Тобто любов до цього бренду, так, зрозуміло. Так, так. А яку би ви хотіли автівку, от якби розглядали це питання там якимось найближчим часом? Ну, насправді, до цього всього батько підштовхнув я, тому що я люблю американські машини, я це завжди з дитинства любив. Навіть більше скажу, мій батько спочатку не любив американські машини, але от якось так от получилося, що я тим ще багато про них говорю, напевно, його зацікавив, і він це попробував, йому це дуже сподобалося, і він зрозумів, що ну, це достойні машини. Ми, до речі, теж на американській машині їдемо, ну, принаймні, не бренді, а зроблена для американського ринку, це Subaru Outback. Як вона вам? Цікаво. Принаймні, за той час, поки ви їздили. Я дивлюсь гібрид. Це гібрид, та це круто, тому що так само новий батьковий Cadillac теж гібрид, і це насправді дуже класно, от особливо для міста. Що, так, що можна, особливо якщо є режим, що можна включити лише на електриці, їздити і підзаряджати її, то бензиновий двигун можна тільки поза містом використовувати взагалі, якщо десь на дальні поїздки, ну то звичайно круто. Ми вже біля кільця, біля променя, знову ж таки, паркуюся там, де це можливо, ну, тобто, трохи віддалено можливо, але все ж. Ось є кільце, і його проект ви частково там пропонували, що можна змінити. Воно дійсно не зовсім зручне для пересування, це справді, я от як водій скажу, і навіть як пішохід, ось там зробили новий пішохідний перехід, який перенесли ближче безпосередньо до кільця від Винниченка, і це теж досить таки незручно, бо ну, страшно, що якийсь водій може не зреагувати. Насправді, я вам так розкрию секрет, це наша ідея того переходу. Чому там зробили перехід? Все дуже просто. Я ходжу цією дорогою в спортзал. Якщо є можливість, їжджу автомобілем, якщо немає, під'їжджаю громадським транспортом, часто взагалі пішки хожу, так як я в центрі живу. Ось. І я помітив просто цікаву річ, що там постійно перебігають люди. В тому місці постійно перебігали люди. От просто кожен раз, коли я йду, там перебігають люди. Тобто це, от як кажуть, там, де люди протоптали стежку, там треба робити тротуар. Так, саме перехід. Саме ну, так. В даному випадку перехід. Так. І відповідно, ми дослідили це питання. Ми от з Павлом проаналізували кількість пішоходів, які там переходять, і виявилось, що там за годину переходить така немаленька кількість людей, при тому, що там немає переходу. Більше, ніж на переході, напевно. Ну, я не знаю, чи більше, але, відповідно, це про щось говорить. Ну, ми почали, якби, тобто ми на робочій групі розглядали проєкт кільця, і ось ми спочатку розробили свою, якби, концепційну версію, а пізніше почали, ну, якби, коли почали обговорення вести, ми по цій нашій версії концепційні зняли відео, виклали на свій YouTube-канал, також от всіх запрошую «Просторовий рух», наша громадська організація, в нас є YouTube-канал, і ми от там викладаємо наші дослідження, наші спостереження і так далі, наші проекти. І от ми розробили проєкт, і ми його виклали на YouTube для того, щоб люди прокоментували, якби, що їм подобається, що їм не подобається. Ну, і хочу сказати, що загалом відгуки були позитивні.
Було там декілька коректив, от, ну, мене це радує, тому що, що люди там теж були якби зацікавлені, вносили свої якби ідеї, ми їх розглядали і також вносили в проект. Ось, ну і відповідно ми цей проект презентували на робочій групі. А що, на що хочу наголосити, що все ж таки в нас все починалося з досліджень. Тобто ми досліджували оце питання пішохідного цього переходу, ми досліджували питання руху автомобілів, і ми, можливо, вперше в Луцьку як таку в виді експерименту використали сучасне програмне забезпечення, яке саме моделює ситуацію дорожню. Ось і для того, щоб ми якби не наугад проєктували, а щоб насправді ми взяли конкретні дані, внесли їх в програму, і програма нам якби показала, чи наше рішення оптимальне, чи, ну, чи воно дійсно буде працювати, чи ні. В результаті цих всіх досліджень показало, що наша схема в декілька, ну, принаймні майже в два рази ефективніша за схему, яку пропонували проєктанти, ну, яку пропонували наші проєктанти. Остання розмітка, що була нанесена осінню, це був наш варіант розмітки саме, але ще ми стикнулися з проблемою, що підрядники не завжди можуть грамотно виконати проєкт. От, я про це хотів уточнити, як його реалізували в результаті в порівнянні із тим, що ви намалювали, тому так. Що розмітку було нанесено на стару в результаті, так. Коли от я, наприклад, так. їду там на швидкості навіть 30-40 км на годину, я все рівно не можу швидко зорієнтуватися, де нова розмітка, де стара. Я і потрібно пояснюю якось зараз. Зрозуміти. Більше того, та стара чомусь залишилась на даний момент, а нова вже стерлася буквально там за лічені місяці. Дивіться, тут така ситуація, що ми це перехрестя, воно насправді не відремонтоване. Там не досить добре асфальтне покриття, а у нас, можливо, ви чули, холодним пластиком наносять лише на тих дорогах, які були капітально відремонтовані. А там, оскільки там не було капремонту, було, ну, прийнято рішення, що буде наноситись лише фарбою. Відповідно, стару фарбу потрібно замалювати, нову фарбу потрібно нанести. Ось. Ну, ми коли взнали, що там наносять наш варіант розмітки, ми приїхали туди, точніше Павло приїхав, він як, ну, голова громадської організації вирішив це проконтролювати, побачив, що там, ну, зовсім не те, що має бути, почав на це впливати, і насправді хочеться сказати, що підрядники дуже класні люди, вони до нас дослухались, вони там не починали з нами сперечатися. Вони навпаки, якби вирішили співпрацювати. Так, співпрацювати. А як так трапилося, що вони не змогли прочитати проєкт? Чи як? Чесно, мені складно сказати. Я не можу за них говорити, ну, так от трапилося, що проект наносився не зовсім правильно, і нам довелося це все виправляти, те, що вже було нанесено, і в нас на YouTube-каналі є весь цей процес, від початку до кінця, як ми робили цей нагляд за нанесенням цієї розмітки. Ось ми по ночам, відповідно, розмітка в ночах ночами малюється, щоб вдень автомобілі не заважали. І ми по ночам стояли, і 4, якщо я не помиляюсь, ночі ми слідкували за цим от нанесенням, щоб все було правильно і так далі. А от стосовно того, що ви кажете, чому стирається, ну, насправді це все через те, що це фарба, це не є пластик. Воно тимчасово. Так. І ця чорна фарба, якою замальовували, вона ще швидше стирається, ніж та біла. Відповідно, машини їздять, вони стерли ту, що замальована була стара, відповідно, стара вилізла. І, чесно кажучи, зараз це, я розумію, виглядає не дуже зрозуміло водіям. Ось. Але от насправді, коли тільки нанесли розмітку, ну, спочатку, звичайно, автомобілісти звикали. Там звикали, так сказати, да. Звикали, але от згодом ми побачили, що дуже багато людей сказали, що насправді, коли вже зрозуміли цю розмітку, що вона набагато ефективніше працює за стару. Наступний наш пункт вже тепер це кільце біля стадіону «Авангард». Ми до нього під'їхали. І ось
власне, бачимо організацію руху, тут більше виїздів, ніж на тому, мені здається, якщо я не помиляюсь. Ну, насправді не більше, але складність, вона, можливо, така сама, але тут проблема в тому, що попередня розмітка досить таки проблемна, і ще дуже важливо, що вона саме тут нанесена холодним пластиком. Тобто не так просто її буде взяти і перемалювати, її потрібно буде здирати, зчищати, ось, якщо перенаносити нову схему. Але от відповідно, от як от така от історія, що як тільки її тут нанесли, цю розмітку, то студенти в історичному сиділи просто і сперечалися, скільки в день буде аварій відбуватися тут після того, як нанесли цю розмітку. Зрозуміло, що водії якби з часом звикають, розуміють, що ну ось тут є таке місце, потрібно бути уважним. Ну але перш за все, для чого робити таке місце, де буде небезпечно? Ми пропонуємо від себе, ми розробили концепцію, є на нашому YouTube-каналі, що тут потрібно змінювати кардинально цю схему, щоб зменшити аварійність, щоб збільшити так само пропускну здатність. І в нас дуже часто водії сперечаються, хто правий, хто не правий. На більшості тих відео, що я дивлюсь, коли водії сперечаються, то проблема саме не в водіях, а в розмітці. Розмітка нелогічно нанесена, водії заплутуються, хтось їде по розмітці, хтось йде по логіці. Для того, щоб водій їхав по розмітці, вона його веде, він розуміє, що так логічно, йому не треба лишній раз задумуватись, щоб зрозуміти, а я там по розмітці їду, чи я правильно їду, чи мені тут перелаштуватись, чи мені там, все повинно бути якби вести його в потрібному руслі. І от ми маємо, наприклад, таку ситуацію на кільцях, що в нас є якби з'їзди, і в нас якби зараз найважливіше таке питання серед водіїв, хто кого повинен на з'їзді пропускати. А насправді проблема в тому, що на з'їзд, ну, права смуга у нас, кільце по кругу класичне замкнуте. Тобто в нас по правій смузі можна її зайняти і їздити, круги нарізати, і підрізати всіх, хто хоче з внутрішньої смуги виїхати. Ось. Насправді для цього є схема кілець, яка називається roundabout. Вона собою, ну, вона полягає на тому, що права смуга завжди веде з кільця. Тобто ви не можете тако кружляти просто правою смугою в кільці. Ось. І відповідно, тобто, якщо я заїжджаю на праву смугу, то я одразу повинен на першому з'їзді з'їхати. Не на першому з'їзді. Не обов'язково. Так, якщо от ви під'їжджаєте до кільця, ви маєте праву смугу прямо і направо, ліву смугу прямо і наліво. Ну, відповідно, логічно, просто, зрозуміло. Якщо ви йдете по правій смузі, ви можете або в перший з'їзд повернути, або в другий з'їзд, тобто прямо. І вас так буде вести розмітка. Ось, якщо ви займаєте ліву смугу, ви відповідно можете їхати прямо або можете повертати наліво. Ну, тобто, і ця схема насправді вона зменшує кардинально аварійність на кільцях, вона пришвидшує їх рух, вона зменшує кількість оцих лишніх маневрів на кільці, що знову ж таки роблять затримки і так далі. Чи є ймовірність, що найближчим часом все ж таки на кільце і біля авангарду внесуть якісь зміни? Тому що справді про те, що ви говорите, я з цим зіштовхуюся постійно, що не зрозуміло, хто кого повинен де пропустити, чи хто кого підрізає. Так, особливо так. На цей заїзд, до речі, на проспект Перемоги. Так. Саме в цьому там одна з проблем, але це одна насправді проблем на тому кільці. Набагато більша там проблема, на мою думку, це з'їзд на вулицю Огієнка і так само виїзд Шопена. Вони перехрещуються. От саме там та критична кількість аварій, затори, аварії. Там, ну, там бус колись був, перевернувся повністю, така була серйозна аварія. Ось, і це все через те, якби що водію, рухаючись з вулиці Шопена, треба пропустити водіїв з Огієнка і з кільця. Проїхати 5 метрів і знов зупинятись, пропускати водіїв з кільця. Тобто це, знаєте, ви їдете головою, крутите вліво-вправо без кінця і стресуєте. Ну, це так не має працювати. Це реально складне перехрестя. Так, наша схема передбачує зовсім іншу там систему, за якою водії повинні
як це в правилах прописано, пропускати лише тих, хто на кільці рухається. І кожен, хто виїжджає на кільце, він лише надає перевагу тому, хто рухається на кільці уже. І все. Саме зараз ми заїхали на вулицю Єршова. Це ще один проєкт, який ви пропонували, і, зокрема, на своєму YouTube-каналі. Так. Розкажіть, що тут будете змінювати? Дуже цікавий у нас проєкт. І що хочу почати, це з того, що саме з ним нам допоміг ліцензований проєктант. Ми під його якби керівництвом розробили. Він якби йому сподобались наші рішення і так далі. Він він вирішив нам допомогти. І ми цей проєкт вже затвердили. І по факту він вже є в департаменті, він готовий до нанесення розмітки. Ну, в першу чергу, у нас тут було завдання з мінімальними витратами покращити ситуацію. Ми маємо дуже широке дорожнє полотно, яке, ну, фактично використовується, можливо, на 1/3, тому що на даній вулиці немає такого насиченого руху, що тут три смуги фактично не потрібні. Ось. Ми вирішили змінити повністю концепцію цієї вулиці, знову ж таки, лише за рахунок розмітки. Ми додали смугу велосипедну, тому що тут приватний сектор, і як-не-як тут досить багато людей користуються велосипедом. Вона буде ось тут з правого боку. Вона буде йти з правого боку, вона буде виділена, і цю смугу від проїжджої частини буде відділяти парковка. Тобто буде смуга з самого краю, потім буде йти парковка, і потім залишається дві смуги для руху транспорту. Тобто ширина дозволяє нам таким чином поділити цю вулицю. І насправді ця схема, це, так можна сказати, передова схема, зараз використовується масово в Європі, в Америці, саме через те, що якщо ми маємо ряд паркінгу між проїжджою частиною і велосмугою, ми маємо такий бар'єр, якби таку буферну зону. Тобто захист, зону. По суті, для велосипедиста. Так, тобто захист. Ну, але все ж таки, знаючи наших водіїв, ми вирішили якби перестрахуватися, і ми використали делініатори. Це такі гумові стовпчики, які ми поставили між оцею парковкою та смугою велосипедною, просто щоб водії, які паркуються, не залазили на смугу. Інше візуально так, це буде краще відділено. Так. Інше питання в якості тут покриття. Можливо, от якщо... Ну, останнім часом воно не найкраще. Так. У нас тут добряче трусить навіть. Так. І знову ж таки буде не дуже добре, якщо такий складний проект нанесеться фарбою. І через півроку, якщо навіть не менше, просто зітреться. Питання велодоріжок ви вже самі підняли безпосередньо, так, тому що на Єршова плануєте зробити, і це фактично буде перший проєкт подібний в Луцьку, коли буде виділена конкретно смуга під... Так, саме смуга, тому що, ну... Так, те, що на тротуарах, так? Так, це, просто... це велосипедна доріжка називається. Те, що на дорозі, це велосипедна смуга. І по факту в нас в Луцьку велосипедних смуг немає, як таких. Це буде якби перше втілення в Луцьку. Чи це допоможе трішки розвантажити, на вашу думку, звичайно, місто від автомобілів? Так, звичайно, допоможе. Ще як допоможе? От ми зараз в конкретний момент їдемо по вулиці Відродження. Її ширина досить велика, як і багатьох вулиць в Луцьку. Це не є Амстердам, що там тісно, що там намагаються. Це нас повно можливостей цю інфраструктуру розвинути. І от недавно був презентований проект набережної вдовж річки Сапалаївки. Ось, і там от саме було введено велосипедну доріжку. От така згідно норм ДБН, досить широка. Ну, також ми також брали участь в обговоренні цього проекту. Ми туди вносили якби свої правки, які ми вважали за потрібні, знову ж таки, щоб покращити цю велосипедну інфраструктуру, транспортну доступність і так далі. І зараз ще ми маємо в результаті, якщо цей проект реалізується, то звідси з вулиці з проспекту Відродження можна буде до центру
доїхати вздовж річки Сапалаївки велосипедом можливо навіть швидше, ніж автомобілем в час пік. Тому що... Тобто це від парку ось тут. Так, 900-річчя. От... Так, так, так. Тобто це якби така, можна сказати, пряма смуга до центру, яка буде мати мінімум пересічень з дорогами, мінімум світлофор. Там один здається світлофор, так в тому місці, де не можна просто іншим чином оминути. Бо в всіх інших місцях планується пройти під автомобільними мостами тою велосипедною доріжкою. І відповідно, якщо говорити про час пік, то я впевнений, що на велосипеді можна буде в центр дістатися швидше, ніж автомобілем. Виїхали ми з вами на вулицю Рівненську, і от оце перехрестя відродження Рівненська, по якому, яке ми щойно проїхали, і зараз я на нього повернуся, воно теж досить таке складне і незручне. На ньому теж постійно затори, зокрема от зі сторони Струмівки, в'їзду в місто, там вранці особливо, тому що всі їдуть в місто десь на роботу, в центр, а потім ввечері навпаки. Так, насправді чи реально можна це якось вирішити? Так, насправді реально це дуже дуже перевантажене перехрестя. І я вже колись говорив, коли мене запитували, що тут насправді от прям зараз можна змінити, ну не прям зараз зимою, але коли потепліше, можна змінити ситуацію буквально за допомогою одного відра фарби. Ось ми зараз стали, рухаємось з вулиці, ну, з Рівненської в бік центру, в місто. Ось. І от я зараз вам покажу, що я маю на увазі. Ми коли стоїмо з цього боку, ми маємо три смуги. Одна смуга в нас веде направо, і дві смуги в нас ведуть в бік центру. Коли ми проїжджаємо це перехрестя, коли ми проїжджаємо вулицю Відродження, ми маємо ліву смугу, яка веде лише на електроапаратну. Так. Але також всі водії чомусь забувають, що ще дві смуги є, які ведуть прямо. Але потрібно зміститись трішечки правіше. Я зрозумів. Тобто ці дві смуги треба от ніби нанести таку... Траєкторія. Це називається... Це розмітка 1.8, вона позначає траєкторію. Ага. Тобто, що потрібно... Тобто, що ми з середнього ряду потім на... Правіше. Далі вже за відродженням повинні з'їхати правіше. З'їхати правіше. От ви можете спробувати так. Звичайно, там зараз дорожнє покриття не в найкращому стані. Можливо, тому водії не зовсім люблять. А насправді це значно... Це буквально таке точкове рішення, яке, можна сказати, тимчасово, але набагато пришвидшить. Тобто це буде так само, як і ми рухаємося від центру до Струмівки. Приблизно так. От там теж так само, ми ж стоїмо в середньому ряді, і ми повинні трішки з'їхати правіше на наступний світлофор. Так, і знову ж таки, я вже теж не раз на цьому наголошував, що оці смуги траєкторії, ця розмітка, ця штрихова 1.8, вона дуже потрібна на багатьох перехрестях в Луцьку, але її чомусь немає. От, наприклад, ми маємо перехрестя з Ковальської на набережну, там зробили дві смуги, додали смугу на лівий поворот. Відповідно, в нас дві смуги повертають наліво. І коли це тільки зробили, водії плуталися від, ну, від того, що не було звички так їхати. І не попадали в ту смугу, що їм потрібно. Відповідно, були конфліктні ситуації. Якби був штрих-пунктиру цей, так би мовити, було би простіше. Це б значно полегшило б рух. Я не розумію, чому в нас саме на перехресті. Я якби питав про це, а мені ніхто не може дати відповіді, чому так не робиться. Ну, знову ж таки, я думаю, що питання в проєктантах, вони просто не розуміють, що це потрібно вносити в проєкт, і що такі... Такі, здається, така дрібничка, вона може розвантажити перехрестя. От ви можете помітити, якщо ми от зараз візьмемо правіше, то от оці всі водії, що зліва, вони змістяться вправо. І зможуть їхати собі спокійно прямо. Ніхто нікого не буде ось це підрізати. Саме так. І ще одне питання з парковками. Ми вже там частково про це говорили, що вони займають надто багато місця. Але це принаймні почали потроху вирішувати, зокрема на проспекті Волі зробили спеціальні кишені для паркування. На вашу думку, чи допоможуть подібні рішення і на інших вулицях міста все ж таки розвантажити безпосередньо проїжджу частину? Так. Ну, почну з того, що допоможуть, якщо це буде платний паркінг. Платний паркінг. Багато людей у нас помилково думає, що платний паркінг лише для того, щоб місто заробляло. Насправді це абсолютно не так.
так. І платний паркінг в Європі, взагалі по світу, вводиться для того, щоб контролювати кількість автомобілів, які паркуються. Тому що, ну, як я вже вам сказав, всіх помістити неможливо. Ну, в, наприклад, в центрі багато офісних споруд. Там просто неможливо помістити всіх охочих. Так, так, хто автомобілем приїхав. Відповідно, ну, треба щось вигадувати, так сказати. І от в цьому плані вже давним-давно доведено, що якщо ввести платні паркомісця, то ті, хто, наприклад, зранку приїжджають на роботу, покидають свою машину, і вечором цілий день стоїть. Так, вона цілий день стоїть, і вечором вони їдуть назад додому. Ну, це дуже супер неефективно. Ну, це буде і невигідно. Це, і це невигідно, якщо взяти 8-годинний робочий день, парковку в Луцьку планують зробити по 10 гривень, це 80 гривень щодня. Так, саме для того її і треба такою робити, щоб це було невигідно тим, хто отак от, ну, так от користується міським простором. Тому що, ну, можна сказати, от, коли мене питають, для чого взагалі платна парковка, ну, для чого вона потрібна, а я от скажу, що от, ну, якщо є МАФ, так, де продають газети, людина, підприємець, платить за землю під своїм МАФом. Часто автомобіль займає таку ж площу, як той МАФ. А можливо і більше. А можливо і більше. То чому цей автомобіль може займати місце, при тому безкоштовно, а місце то так само, як і МАФ займає спільне, якби міський простір. Ось. Тому, саме тому, якщо ввести платний паркінг, то це буде регулювати і контролювати кількість автомобілів в центрі. І от саме от в розвинутих містах, коли перевантажується центр, першим ділом, що роблять, це збільшують вартість парковки. Але дуже важливо, для того, щоб це правильно функціонувало, у людей повинна бути якісна альтернатива. Тобто це громадський транспорт. Тобто ті, хто зранку отак от їздили раніше на роботу на автомобілі, вони повинні зрозуміти, що вони з не меншим комфортом доберуться туди громадським транспортом. Ось, тобто, щоб... тому що якщо ти в людей просто забереш можливість добиратись на роботу, це ж неправильно так само. Ось, тобто завжди повинен бути вибір, повинна бути альтернатива. Ну от ми заїхали на вулицю Кривий Вал, тут є платна парковка, але там знак пише «паркомат за 60 метрів». Тобто мені потрібно, і він не 60 метрів, а суттєво далі, і мені потрібно досить чимало часу витратити, аби сходити до нього, заплатити і тоді вже йти по своїх справах. Є така проблема. Але дякувати Богу, зараз в Луцьку вже розробляють мобільний додаток, який допоможе це оплачувати швидко з мобільного телефону. Так. І це... Ого. Небезпечно. Небезпечний водій був біля нас. І це суттєво спростить, в принципі, ситуацію, принаймні, наскільки я розумію. Так, так, це реально, це дуже мало того, що це спростить ситуацію, це дозволить робити паркінги в багатьох місцях без вкладень великих грошей. Бо як ми знаємо, що ці паркомати, вони дуже-дуже дорогі, і відповідно, от це дуже впливає на те, що в нас не можуть скрізь зробити платний паркінг, тому що дорого просто ставити паркомати, і вони дуже довго окуповуються. Якщо в нас буде мобільний додаток, то це значно спростить. Ми зможемо розбити місто на зони, так як це робиться в Європі, і кожна зона буде мати свій тариф. І ми спростимо, ну, спростимо це все і зробимо більше місць для паркінгу. Хотів його відкрити, показати, але він мене викинув. Я вам дуже дякую, що погодились приділити час і стільки всього розповіли. Я сподіваюся, що вже найближчим часом наше місто стане кращим в плані інфраструктури, і дорожньої, і руху пасажирів, і велосипедистів. Все, дякую. Радий був познайомитися, поспілкуватися. Зміни в транспортному русі в Луцьку, вони відбуваються постійно, щось змінюється, удосконалюється, якось робиться інакше і так далі. І я сподіваюся, що рано чи пізно ми справді дійдемо до європейського рівня
пересування нашим містом як і на громадському транспорті, так і на особистому. Якщо ж маєте ще власні якісь коментарі або побажання, ідеї щодо зміни, зрештою, транспортного руху в Луцьку, обов'язково пишіть в коментарях до цієї програми в соціальних мережах 12-го каналу. І до зустрічі! Будьте щасливі та завжди на правильному шляху!